Ісусу Христу, добрий ранок, благословенні брати і сестри, дорогі друзі, Червоноград онлайн, хто дивиться, нас сьогодні дивляться і наші брати і сестри в Іспанії, вітання їм передаємо в цей день Господній. Господній день, і апостол Іван казав, я був в дусі в день Господній. В потрібному місці, в потрібний час. Алілуя. Перед тим, як ми приступимо до молитви, хочу зробити маленький анонс. Що ж у нас сьогодні буде? Я вам скажу, що сьогодні у нас буде надзвичайне служіння. Чому? Тому що цей рік карантину, дьявол, батько брехні, той, хто створив брехню, автор брехні, він наробив багато біди по всьому світі. І статистика каже, що 30-40% християн по всьому світі, вони покинули церкви, сховались вдома під назвою самоізоляції чи ще як сховалися. Подумайте, на кого я надіюсь? Я надіюсь на Господа, який створив небо і землю. Я надіюсь на Господа, який сказав Лазарю, вийде, його тіло гниюче 4 дні відновилося. Я надіюсь на Господа, який наказує морю, бурі, штормам, зупинись, і все замирає. Природа замирає. Я надіюсь на Господа, це мій Бог. Чи це є ваш Бог, який небо й землі наказує? Матвія 28:18. Господь сказав, дана мені вся влада. Господь Ісус перед вознесінням до Батька, Він сказав, дана мені вся влада на небі. Уявіть собі, коли не було ще землі, коли не було ще планети Земля, нас не було ніяких тварин, динозаврів, небеса були. І Він каже, там, тоді і зараз належить мені вся влада. Тим більше на землі вся влада. І морю, і природі, хвороби, які той лукавий натворив. Ми сьогодні прийшли на це служіння смиреними серцями, щоб зробити одне. Перше, покоритись перед Господом і сказати, Господь, віднови наші серця, віднови наші душі, віднови наш дух. Закінчився якийсь період цих хвороб, він ще йде. У нас в церкві, коли було за 2 тижні 28 чоловік захворіли, всі служителі захворіли, і зараз вони всі вже виздоровіли, в понеділок з лікарні виходять 3. Дякуємо за це Господу. Пішов час відновлення. Ви знаєте, коли час іде хвороби,
випробовувань в житті, чи це фінансові, чи це емоційні, чи це сімейні, на роботі, ми всі переживаємо сильно. Але Бог каже, я дам тобі пройти. Ти пройдеш, але питання одне. Пройшов хворобу, як я також тяжко перехворів. Пройшов випробування, і ти вертаєшся так, як ти жив раніше? Чи ти задумався під цей час, Господи, що ж ти мені хотів сказати в цей час випробувань? Що я повинен змінити? Слухайте, в першу чергу, у відносинах з тобою. Ти живий Бог, творець неба і землі. Господи, відкрийся мені. Сьогодні цей час, коли ми будемо молитись, коли ми будемо слухати Слово Боже. Я вас закликаю, зверніться до Духа Святого. Ті, хто в Червонограді, хто в Іспанії нас дивиться, всі, хто дивиться, зверніться до Духа Святого, щоб він торкнувся серця вашого. Бог є Дух. Бог є дух. Людина є дух, яка має душу і живе в тілі. Слухайте, я запрошую на молитву. На молитву, щоб Дух Святий започаткував початок цього служіння. Ми зараз будемо славити Бога, віддавати Йому хвалу. Хай з вашого серця полине ця хвала до небес. Не дивіться, як гарно вдягнені дівчата, як вони гарно будуть співати. Ви співайте своїм серцем до Господа. Вони готувались, вони молились, щоб хвала велика Богу була, але й щоб від вашого серця йшла хвала Господу. Отець Небесний, ми схиляємось перед Твоїм лицем. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов до людей, що Ти Сина Свого послав, щоб ми були спасені, щоб ми були уздоровлені, щоб Ти дав нам і Ти дав життя вічне. Ми дякуємо Тобі за Твою любов і просимо благослови. Благослови цей час богослужіння, коли ми будемо давати Тобі хвалу Духом Своїм. Дай нам Слово в наші серця. Зціли тих, хто хворі, хто уздоровлення проходить. Уздорови, Господь. Ті, хто мають багато питань невирішених, дай їм відповіді. Я Тобі за це дякую вже наперед, бо я знаю, який Ти люблячий, добрий Бог. Як Ти десятки, сотні, тисячі разів відповідав, і сьогодні відповідь буде від Тебе. Амінь. Амінь. Будьте благословенні. Давайте прославимо Господа. І як одне ціле, давайте рухатись. Рухатись через все служіння. Амінь. Хай Бог благословить. Радій, Ісусе, Ти мій цар, радій, Ісусе, Ти мій цар, прийми хвали моєї дар, прийми хвали моєї дар. Тебе я славлю по всі дні, Тебе я славлю по всі дні. Твої шляхи усі святі, Твої шляхи усі святі. Радій, Ісусе, Ти мій Пан, радій, Ісусе, коритимусь Твоїм словам, коритимусь Твоїм словам. Нехай прийде царство Твоє, нехай прийде царство Твоє, і Твоя воля моєю є, і Твоя воля моєю є. Слава, слава, Ягняті, слава, слава, Ягняті. Мене візьмеш в свої краї, Твою красу побачать люди, Твою красу побачать люди. Слава, слава, Ягняті, слава, слава, Ягняті.
радій, радій, о леве Юди, радій, радій, о леве Юди, о який ти є могутній, о який ти є могутній, радій, радій, о леве Юди, радій, радій, о леве Юди, твою красу побачать люди, твою красу. Ми славимо нашого Господа, і всі побачать Його величність і Його красу. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, і ми є одне тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Кожен рід, кожен колір, кожен вік, кожен з нас. Кожен рід, кожен колір, наповнені всі. Кожен рід, кожен колір, кожен вік, кожен з нас. Усі ми наповнені Духом. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Ми всі хрещені єдиним Божим Духом, одне єдине тіло, тіло Христа. Сім'я одна. Сім'я ми одна, священство святе, братерство одне й наповнені всі. Сім'я ми одна, священство святе, усі ми наповнені Духом. Алілуя! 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 We are all baptized by the one Spirit into one body, the body of Christ. We are all baptized by the one Spirit into one body, the body of Christ. We are all baptized by the one Spirit into one body, the body of Christ. We are all baptized by the one Spirit into one body, the body of Christ. Сім'я ми одна, священство святе, братерство одне й наповнені всі. Сім'я ми одна, священство святе, усі ми наповнені Духом, усі ми наповнені Духом, усі ми наповнені Духом. Алілуя, алілуя. Усі ми наповнені Духом для поклоніння нашому Господу Ісусу Христу. Ми зараз вертаємося до Тебе в молитві, Господь. Відкрий наші серця, щоб ми могли бачити Тебе, щоб ми могли чути Тебе і щоб ми могли знати Тебе, Господь. Серце моє Ти відкрий, серце моє Ти відкрий, я хочу бачити, бачить Тебе. Серце моє Ти відкрий, серце моє Ти відкрий, серце моє Ти відкрий, я хочу бачити, бачить Тебе. Відкрий наші серця, Господь. Серце моє Ти відкрий, серце моє Ти відкрий, я хочу бачити, бачить Тебе. Серце моє Ти відкрий, серце моє Ти відкрий, серце моє Ти відкрий, я хочу бачити, бачить Тебе. Ми хочемо побачити Тебе в вишині. Тебе побачить в вишині. Світлиця весною твоєї.
світле сяйво слави Твоєї. Вилий на нас Ти свою любов, Господь. Вилий на нас Ти любов. Тобі ми славу воздаємо. Славу воздаємо. Славу воздаємо. Я хочу бачити. Відкрий наші серця, Господь. Серце моє Ти відкрий. Відкрий наші серця до Тебе. Серце для моє Твого покликання, Господь. Відкрий. Щоб ми могли бачити я Тебе. Я хочу бачити. Бачи тебе, відкрий наші серця. Серце моє Ти відкрий. Серце моє Ти відкрий. Я хочу бачити. Ми хочемо бачити тебе, Господь. Бачи ми хочемо бачити тебе, тебе в вищині, в небесах і всю твою славу. Тебе побачить в вищині. Світлі сяви слави Твоєї. Вилий на нас любов. Вилий на нас Ти любов. Тобі ми славу воздаємо. Тебе побачить в вищині. Світлі сяви слави Твоєї. Вилий на нас Ти любов. Ти, Господь, ти святий, я хочу бачити. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтеся перед святою Його, бо святий Господь, Бог наш. Ти святий, Господь, святий, і ми хочемо бачити тебе. Я хочу бачити. Тебе побачимо. Тебе побачить в вищині. Світлі сяйво слави Твоєї. Вилий на нас Ти любов. Тобі ми славу воздаємо. Тебе побачить в вищині. Світися ви слави Твоєї, вилий на нас Ти любов, тобі ми славу воздаємо, славу воздаємо, славу воздаємо, я хочу бачити, я хочу знати, я хочу знати. Знати тебе, я хочу чути, я хочу чути, чути тебе, я хочу бачити, бачити тебе. Цар царів і пан панів, Господь, Ти сидиш на троні, і так, цей світ не визнає тебе. Але тут є багато тих, яких ти навернув до себе, які мають світло Святого Духа в своєму серці. І сьогодні, цим ранком, ми по всій Україні, по всій Європі, по всьому світу, Господь, ми схиляємось перед тобою, і ми кажемо тобі, Ти святий. Господи, в Твоєму слові написано, що Твоєму дому належить святість на багато днів. Ти святий, відділений від гріха. Ти є світло, і в Тебе немає жодної темряви, Господь. І Ти цілковита любов, і цілковита справедливість, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти долучуєш нас до своєї святості. Робиш нас учасниками Божої природи через кров Твого Сина Ісуса Христа, який віддав в жертву себе, щоби змити з нас всю провину, весь гріх.
Господи, щоб сьогодні молитву, яку ми будемо чинити перед Твоїм лицем, щоб вона була чиста. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти освячуєш нас. Ми приходимо, Господи, з вдячним серцем. І маємо прохання і подяки до Тебе, Господь. І ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Молимось, Боже, за нашу країну. Господи, милості просимо. Твоя милість оновлюється кожного ранку. І цим ранком, Господь, Ти зустрічаєш нашу країну милістю. Благослови наш край. Вилікуй нас, Господи, від усіх хвиль коронавірусів. В ім'я Ісуса. Щоб не було потреби навіть в карантині. В ім'я Ісуса, Господь. Ми просимо захисти наш край від ворога. Від тих, хто бажає стріляти, вбивати, пускати снаряди. Господи, захисти мир населення, дітей, жінок, чоловіків. Захисти наших воїнів. Відведи від нас ворога і дай їм покаяння, Господь. Зціли нашу землю, наших лікарів захисти, які борються з тим коронавірусом. Благослови їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Господи Боже, ми молилися за наш край. І, Господи, хочемо віддати тобі подяку від нашої церкви. Друзі, в мене є тут, ви знаєте, при вході до церкви ви можете написати молитовні прохання різного кольору, як і подяки, рожевого кольору, так і за зцілення звільнення від хворіб синього кольору. Жовте – це в нас прохання про вирішення особистих сімейних питань, матеріальних питань. В мене є 5 записок і 3 ці записки написані від дітей. Дякуємо Господу. В нашій церкві проповідується Євангеліє дітям постійно. Дякуємо Господу, що вони чують Євангеліє Ісуса Христа і звертаються до Нього. Сєва Ладика просить Божого захисту на його сім'ю. В ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови і зціли, Господи Боже, його батьків, і благослови Сєву і його брата Даніка в ім'я Ісуса, і всю їхню сім'ю, Господь, захисти від дьявола, благослови і зціли, Господь. Ми молимось разом за це. Амінь. Алілуя. Дарина, Даринка Мархєва просить благослови Міру, щоб вона була здоровою. Алілуя. Дякуємо. Міра – це моя дочка і синочок нас Тимофій. Сьогодні їх немає. Молимося за їхнє здоров'я в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І маємо ще Даринка Мархєва написала подяку. Подяку. Дякую Богові за зцілення моєї хвороби. Алілуя. Дякуємо Господу за зцілення моєї хвороби. Так, це були подяки і прохання від дітей. Дякую Господу за відпочинок на морі. Не підписано, але це, напевно, подружжя Ничиків. Дякую Господу за відпочинок на морі. Слава Господу! Алілуя! І Мар'яна і Дмитро Петрови, вони зараз в подорожі, так само на відпочинок. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо їх. Господи, захисти і благослови їх, Господь. І весь їх відпочинок. Амінь! Соболєва Надя. Велика подяка Богу за зцілення від ковіду. Я думаю, що до цього прохання можуть приєднатися як мінімум 20 чоловік. Дякуємо Господу за зцілення від ковіду. За себе дякую Господу, за мою маму, ми теж перехворіли. В ім'я Ісуса Христа, дякуємо тобі, Господь. І за всім, хто молився. Алілуя, подяка за допомогу. Ми підносимо ці прохання до Господа зараз і подяки. І будемо ще молитися за потреби нашої церкви, щоб Бог благословив наше будівництво і ці судові справи, в яких, на жаль, тягнута наша церква. Давайте будемо молитися всі як одне тіло. І кому зараз недобре, хто зараз себе не дуже добре почуває, чи голова болить, чи, можливо, серце тисне, зараз будемо молитися. Давайте зараз будемо прикликати до Господа. Ви знаєте, як би не було важко, я завжди це кажу своїм дітям, є простенька молитва, яку можна сказати: «Господи, допоможи! Ісусе, зціли!» Два слова. Від щирого серця. Вони будуть як промінь, який прориває будь-яку темряву, і Господь почує вашу молитву. Давайте будемо молитись. Господь, ми як тіло Ісуса Христа приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти чуєш прохання дітей. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Твій Дух працює в їхньому серці. І ми дякуємо Тобі, Господь, за зцілення багатьох від ковіду. Дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа і підносимо Тобі славу. Ти, Господь, лікар наш. Алілуя тобі, Господь, і просимо тебе, благослови будівництво нашої церкви, Господь, в ім'я Ісуса Христа, облаштування прибудування, прибудову, яку ми маємо, Господь, Господи, утеплення її, Господь, просимо, благослови, Господи, щоб ти, Господь, дав всі необхідні фінанси для цього, Боже. Дякую тобі, Господь, за новий пульт, який ти дав нам для музичного служіння. Дякую тобі, Господь, слава тобі, Ісус Христос, і просимо тебе, Господь, ще за судові справи, Господь.
де наші сусіди подали на нас скарги, Господь, хоча ми нічого не зробили, Господь. Ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса, за їх спасіння, в ім'я Ісуса, за спасіння. Ми благословляємо наших сусідів, в ім'я Ісуса, їхні сім'ї, Господь, і просимо в ім'я Твоє, Господи, захисти Твою землю, яку Ти дав на служіння, на поклоніння Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Алілуя! Приготуйте, будь ласка, те, що ви маєте, щоб пожертвувати для Господа. Ми будемо жертвувати для Господа в ім'я Ісуса Христа. Я запрошую брата Діму, брат Андрія, будь ласка, підійдіть. У нас є два способи, як ви можете пожертвувати. У нас є рахунки, які ви зараз побачите на екрані, куди можна перерахувати кошти на будівництво, на щоденні потреби храму. І тут, прийшовши на богослужіння, ви можете покласти в бордовий кошик, це якраз кошик, де ми збираємо на щоденні потреби храму, на оплати комунальних послуг. Дякуємо Господу на потреби служінь. Дякуємо Господу за те, що в нас все є, і світло, і тепло, і вода. І дякуємо Господу. І на будівництво це є скринька дерев'яна, куди ви можете покласти пожертву на будівництво. Ви можете підписати цю пожертву, якщо ви жертвуєте на будівництво. І ці кошти в нас так само записуються. У нас є спеціальний журнал, де хто бажає підписати, ми ведемо цей облік. І дякуємо Господу в свій час. Коли будинок цей буде завершений, ми постараємося прославити Господа і подякувати всім, хто старався послужити для нього, для його слави фінансами. Давайте ми зараз помолимося, попросимо, щоб Господь благословив будівництво цього храму, благословив всі служіння, всі їх потреби, і щоб Господь благословив нас, які прийшли поклонитися в його храмі. Господи, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, Господь. Прийми цю подяку з наших сердець. Це, Господи, вона не може бути порівняна з тим, що для нас зробив Ти, Господь. Але це маленька наша дякую Тобі, Ісусе. Прийми це, будь ласка. Ми дякуємо Тобі, Господи Боже, через Твою кров, Господь. І просимо, використати ці кошти, щоб благословити церкву, щоб всі потреби були забезпечені, потреби служінь, щоб Євангеліє Твоє ширилося через нашу церкву, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. І я прошу благословіння на кожного, хто може зараз пожертвувати і не може. В ім'я Ісуса Христа, благослови, Господь, щоб кожен, хто може сьогодні пожертвувати, зміг ще більше на Твою славу, а хто не може, щоб зміг наступного разу, Господь. Тому що від Тебе все, і Твоє Слово говорить, що з Твоєї руки, Господи Боже, ми можемо жертвувати Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дух Святий, чекаємо Тебе, серця відкриті. Крила, о Господь, ти
твій народ, води життя. Ми прагнемо твоєї води, твоєї живої води. Прагне земля, прагне твій народ, води життя. Ріки води життя наповнять усі гори та долини. Ріки води життя наповнять усі гори та долини. І душі омиють, очистять серця і загоять рани. І душі омиють, очистять серця, загоять рани. І душі омиють, очистять серця, загоять рани. Серця відкриті, Господь. Дух Святий, чекаємо тебе, серця відкриті. Наповни нас, Господь. Серця, Господь, відкриті до Тебе. Просимо, наповни їх хвалою, наповни їх любов'ю, любов'ю до Тебе, Господь, і до Твоїх дітей. Ми хочемо славити Тебе, Господь, день і вночі. Ми прагнемо Тебе, ми прагнемо Твоєї живої води, Господь. Ми знаємо, що тільки Ти можеш нас захистити, нас оздоровити. Ти є наш Спаситель, Ти є наш Цар, Ти є Цар Слави. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас, за те, що Ти вибрав нас. І Ти завжди є поруч, Ти є поруч повсякчас. І наші серця хочуть славити лише Тебе, воздавати хвалу тільки Тобі. Наше серце радіє, коли ми славимо, бо ми знаємо, для кого ми даємо цю хвалу. Ми даємо цю хвалу нашому Господу. І наповни наші крила, щоб ми могли злетіти до Тебе і прославити. Вітер з небес, вітер з небес, наповни наші крила. Наповни наші крила. Ріки життя наповнять усі гори та долини. Твоя вода наповнить усі гори та долини. Ріки води життя наповнять усі гори та долини. Душі омиють, очистять серця, загоять рани. Тільки Ти можеш загоїти наші рани. І душі омиють, очистять серця, загоять рани. О Господь, виливай душі на спраглу землю. Душі на справу землю.
земля і прагне твій народ. Прагне земля, прагне твій народ води життя. Ми прагнемо тебе, Господь. Прагне земля, прагне твій народ води життя. Дух Святий, чекаємо тебе. Серця відкриті. Дух Святий, чекаємо тебе, серця відкриті. Наші серця відкриті і готові прийняти тебе, Господь. Ми відкриваємо наші серця, щоб ти оселився там і царював, і панував. Щоб ти наповнював нас, щоб ти вів нас, вказав нам правильний шлях. Ми довіряємо тільки тобі, тому що ти є нашим Богом, ти є нашою надією, ти є нашим захистом і ти є наш порятунок. І ми дякуємо тобі, Господь, дякуємо за все. Чекаємо тебе, серця відкриті. Дух Святий, чекаємо тебе. Дух Святий, чекаємо тебе, серця відкриті. Наповни нас, Господь. Наповни нас, наповни нас вогнем з небес. Чекаємо на тебе, наші серця відкриті. Ми чекаємо на твоє звільнення, на твоє зцілення, Господи. Ми чекаємо на твою присутність, на твою силу, Господь. Ми готові, Господь. Ми чекаємо на тебе, Дух Святий. Дух Святий, прийди, прийди, серця відкриті. Дух Святий, чекаємо, чекаємо тебе. Алілуя. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, онлайн тут. Сьогодні я півроку десь більше брата Джима не бачив, а перед тим рік. Знаєте, це добре, коли старі друзі зустрічаються, але добре, коли друзі в Ісусі Христі. Це щось інше. Це щось зовсім інше. Сьогодні я вже в інтернеті багато писав про брата Джима, скільки він дітей має прийомних, скільки він як довго живе в Україні. І сьогодні він має слово. Перед тим я хочу маленький анонс такий дати із Писання. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Чи тішиться, радіє хто з вас? Хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви. І вони, намастивши оливою, помоляться в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить хворого. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Я хочу, щоб цим серцем ми відкрили свої вуха
як Дух буде говорити через брата також. Як пастор, is it on? Чуєте? Okay. Як пастор Валер сказав тільки що, якщо є хтось, має хвороба, чи проблема, чи будь-що турбує вас, покликайте на імені Ісуса Христа. Він буде чути, Він помер для нас, наш Бог, могутній Бог, небесний Батько, посилав Ісус, що ми будемо силені. І сьогодні ми будемо нагадати себе про Його слово і обіцянки, що Він обіцяв робити, якщо ми віримо. Now, через це COVID ситуації ми забули деякі речі, що фундаментальні для наша віра. Сьогодні є день доброї новини. Чуєте? Я скажу знову, тому що я не бачу усмішка. Це день доброї новини. Амінь. Слава Богу. Це не буде як вчора, навіть сьогодні вранці. Тому що коли Його Слово прийде, це має могутні сили. І це буде робити змін. Це керує нас від слава до слава. Нам повинен вірити знову, свіжі, сьогодні, що ми покладаємо все віра, все, що ми хочемо очікувати, надія на Його Слово, на Ісус, на Небесний Батько. Він вірний, Його ім'я, це вірний, повний з любов'ю. So, нехай ми починаємо даний момент, вірити знову те, що Він сказав. І нехай тут ми віримо знову, подивись навколо. Велика кімната, чи не так? І навіть другий поверх повинен бути повний з людьми. Повний. Не так маленький, повний. Now, де два чи три, Ісус серед нас. Чи не так? Говорити зі мною, будь ласка, це сім'я. Я не так офіційна людина. Я є віруючий, як вас. Ми є сім'я. Амінь. Це не офіційна річ, це духовна, це вічна. Ми є сім'я, і ми вічна сім'я. І Бог за нас, ніхто, не диявол, не їхній атак, може осуджувати нас. Бог за нами. Слава Господа! Слава Господа! Він за нами. Горіган. Це моя дочка. Зоряна. Вона прийшла до наша сім'я, коли ти мала скільки років? Три. Три роки. Три роки, і її сім'я ламалась. А Бог мав план дати їй вічну сім'ю. І через це вона покаялась, і весь час вона була лідер. Від маленьких років. Дуже цікаво. І ми мали дитяче служіння тут, недалеко від вас, Коновалця, 78. І наш зал був повний з дітьми, недорослі діти. І ми мали служіння регулярно 4-5 години з дітьми. Уявляєте, діти можуть дати увагу так довгий час. І я скажу, чому вони були з нами так довгий час. Ми почали розуміти, без присутність Бога ми не маємо нічого. А коли Його присутність прийде, ніхто хоче йти. Всі хочуть продовжувати і бути біля Його. So, нехай сьогодні
ми знову можемо сказати: Господь, робити щось нове. Нові. Амінь. Ми будемо молити ще один раз. Хто це було тут, хто співала і молилась? Ти. Ти чи ти? Ти молилась про Дух Святий. Остання молитва тут. Хто це було? Я сказав, ти. Окей. Молодець. Тому що це є день, де Дух Святий буде робити змін. Now, багато не сказали нічого. Ви є віруючі? А, віруючі, що ми робимо найкраще, найвище? Що ми робимо? Віримо! Амінь, ми віримо. Рухайтесь чуть-чуть. Нехай наша слава буде так сильно. Нехай наш амінь буде. Амінь, хай так буде. Рухайтесь, ваш дух. Є люди вдома, вони хворі, вони бачать темність. Сьогодні є день змін для них. І це не хайп. Це не щось ми скажемо, але Бог не буде робити. Бог робить більше, ніж ми можемо уявляти, думати, просити. Він робить найбагато більше, ніж все. Це написано у Біблії. Сьогодні ми будемо єднитись нашого серця з Його серця. So let's pray one more time. Тому давайте ще один раз помолимось. Усмішка. Разом. Heavenly Father. Небесний Батько. We love you. Ми любимо тебе. We worship you. Ми поклоняємось тобі. Forgive us when we have started to doubt. Пробач нас, коли ми почали сумніватись. Your promises. В твої обіцянки. Your love and goodness. В твоїй любові, в твоїй доброті. Jesus is good news to us. Ісус це хороша новина для нас. He is our healer. Він є наш цілитель. By his blood and stripes. Його кров'ю і його стражданнями. We are forgiven. Нам є прощено наші гріхи. Нам ми є зцілені. We love you, Lord. Ми любимо тебе, Господь. Our rock. Наш камінь. Our foundation. Наша скеля і наш фундамент. We thank you. Ми дякуємо тобі. You have given us eternal life. Ти дав нам вічне життя. Speak, Lord. Говори, Господи. Your servants are ready to obey. Твої слуги готові виконувати. And we thank you. І ми дякуємо тобі. In Jesus Christ's name. В ім'я Ісуса Христа. And all God's people said. І всі Божі люди сказали. Амінь. Амінь. Можна сидіти. Дякую. Now I have a title. I give titles to messages. Я зазвичай даю посланням назви, заголовки. Because I've taught children for almost 28 years. Тому що більше 25 років я вчив своїх дітей. We had 50 children. У нас було 50 дітей. Ukrainians. Українських. Their families broke and we took them. Їхні сім'ї розпалися, тому ми взяли їх. And we became their parents. І ми стали їм батьками. And we started teaching them the word of God from young ages. І з малого віку ми почали навчати їх слова Божого. And I had pastors come to me and tell me, Jim, what are you doing? І були пастори, які підходили до мене і казали: Джим, чим ти займаєшся? You should be preaching to churches and conferences. Тобі треба в церквах проповідувати, на конференціях. And they said these children cannot understand even what you're saying. Тому що ці ж діти, вони не розуміють того, що ти кажеш. And I told them they do understand. І я відповідав, що ні, діти розуміють. Because they understand when the presence of God comes. Тому що вони розуміють, що коли приходить присутність Божа. That everything he says, he will do. Все, що він сказав, він зробить. They didn't have to be so smart. Дітям не треба було бути дуже розумними для того, щоб це розуміти. They just had to have the face of a child. Їм треба було мати віру дитини. The faith of a child. Віру. Yeah. Okay. Віру дитини. I don't know if there's a technical problem here. We're family, so it's okay. Не знаю, чи можливо якісь технічні проблеми, але в нас все добре. А, відстань. Okay. There we go. All right. So today's message is called. Отже, назва сьогоднішнього послання. Devotion. Відданість. Devotion. Відданість. Now, you will do good. Присвята відданість. You will do well if you
write notes. У вас все буде добре, якщо ви будете записувати. Because as human beings we have a nedolik. Тому що в нас, як в людей, є один такий недолік. And that is, і це є, we forget. Пам'ять, ми забуваємо. There's a scientific study. Є дослідження наукове. That people that listen to a message or a teaching. Що люди, які слухають якесь послання чи навчання, and they don't take active notes, and I'll explain that. І вони не записують активно, і я зараз за хвилинку поясню, що це означає. In the first 24 hours. В першу 21 годину. They can forget almost 100% of what they heard. Вони можуть забути практично 100% почутого. Now Jesus told his apostles. Ісус сказав своїм апостолам. He said, "Be careful how you listen." Він сказав їм: "Будьте уважні, як ви слухаєте, обережні." Because to the one that hears and understands. Тому що тому, хто чує і розуміє, I will give more. Я дам більше. To the one that hears and doesn't understand. Бо тому, хто чує, але не розуміє, even what they have, навіть те, що вони мають, I will take я from заберу them. Від них. Now, he gives us ways to understand. Він дає нам способи зрозуміти, шлях зрозуміти. One of them is meditation. І один з них це роздуми, медитація. The other is after I hear a message, I talk to my friend about it. Інший це коли я почув послання, я йду і ділюсь, розмовляю з цим посланням з своїм другом. And then I pray with them about the message. І тоді молюся про це послання, яке було почуте. And then I write what God's saying to me. І тоді я записую, занотовую те, що Бог казав мені. And the most important. І найважливіше. When I understand. Коли я розумію. I obey. Я виконую. When I obey. Коли я виконую. The Holy Spirit lights a holy fire within me. Дух Святий в мені запалює святий вогонь. And he says, "That's right, son." І він каже: "Це правильно, сину." My blessing is on you. Моє благословення буде на тобі. I will lead you. I will guide you. Я буду вести тебе. I will deliver you from the enemy's attacks. Я визволю тебе від атак диявола. So this is what I just told you is Mark chapter 4. Те, що я вам щойно сказав, написано в Марка розділі 4. Verse 24 and 25. 24 і 25 вірші. It's called fruitful hearing. Це так, там написано про плідне слухання. When I hear, коли я слухаю, I pay attention, я надаю увагу, I write, я записую, then I talk about it, тоді я про це говорю, я молюсь про це, and I do it. І тоді я виконую. That person will have a successful life in Christ. Така людина буде мати успішне життя в Христі. Because we value what God says to us. Тому що таким чином ми цінуємо те, що Бог каже нам. We got people, kids go to universities, children go to universities. Діти йдуть вчитися в університети. Or conferences. Або на конференції ходять. We have all kinds of teaching in this world. В цьому світі є купа різних методів навчання. And when they go there, they pay attention to what's being said. І коли вони туди ходять, коли вони відвідують ці заходи, вони уважно слухають те, що говорять. If they want a diploma. Якщо вони хочуть отримати диплом, a certificate, чи сертифікат. If they want to be able to do their work, they якщо have вони to хочуть якісно робити свою роботу, вони повинні бути уважними. The ones that don't, і ті, які не є уважними, they don't get a diploma. Вони диплом не отримують. They don't do good in work. Вони не є успішні в своїй роботі. This is much higher than the world's teachings. Але це є набагато вище, ніж те, що світ вчить нас. This is teaching from heaven. Це є навчання з небес. From God our Father. Від Бога нашого Батька. We need to stir ourselves up again. Нам потрібно себе взбодрити. And devote ourselves to the Word of God. І присвятити себе Слову Божому. And believe the promises. І вірити в ту обіцянку. We need to remind ourselves. Нам потрібно нагадати самим собі. That Jesus is good news. Що Ісус це хороша новина. He died for us. Він помер за нас. He suffered for us. Він страждав за нас. The Bible says he suffered so much. В Біблії написано, він стільки страждав. And he was beaten so much. Його так багато били. You couldn't even recognize him. Щоб ви б його не впізнали. He didn't look like a man. Він не був схожий на людину. All of his friends left him. Всі його друзі покинули його. He hung on a cross without mercy. Він висів на хресті без милості. He was groaning, he was crying. Він був в смутку, він плакав. They laughed at him. Вони сміялися з нього. They hit him.
Вони били його. They pulled out his beard. Вони виривали з нього волосся. They spit on the Son of God. Вони плювали на Сина Божого. And it's written that the people said God did that to him. І написано, що Бог зробив це з ним. But the word of God says in the book of Isaiah, але в книзі Ісаї, chapter 53, 53-му розділі, he was beaten, написано, його били, he was bruised, його, they ripped open his back, вони, ніби, you know, like when you hit somebody, you get black and тобто, blue. Тобто до синців так сильно били. So much that he didn't even look like a person. Настільки, що він не був схожий на людину. And the Bible says he was quiet. І в Біблії написано, що він мовчав. He didn't tell them I'm innocent. Він не казав їм, я невинний. He did this to obey the will of God. Він зробив це, щоб виконати волю Божу. He did this. Він зробив це. So that you and I today, щоб ми з вами сьогодні, would have good news. Мали хорошу новину. So that we could have eternal life. Щоб ми могли мати вічне життя. And the word of God says in the book of Romans, і в книзі Римлян слово Боже каже, chapter 8, в 8-му розділі, if he gave us his son, якщо він віддав нам свого сина, how much more, наскільки більше, how much more, наскільки більше, will he give us all things, він дасть нам все інше. He gave us the best of heaven. Він віддав нам найкраще, що було в небесах. He gave us Jesus Christ, his son. Він віддав нам Ісуса Христа, сина свого. So that we could be forgiven. Щоб ми могли бути прощеними. In Isaiah it says he did that for us. І в Ісаї написано, він зробив це для нас. And by his stripes, і його ранами, we are healed. Ми є зцілені. Physically, фізично, spiritually, духовно, emotionally, емоційно. Now what's happened over the past few years, і те, що відбувається протягом останніх декількох років, in the Church of Jesus Christ, в церкві Ісуса Христа, is we've begun to forget our devotion. Це ми почали забувати свою присвяту. And we want 15-minute messages. Ми хочемо, щоб проповідь тривала 15 хвилин. And it's a rare day when prayer meetings are filled. І дуже рідко буває так, що молитовні зустрічі є наповненими. But there's a verse in the book of Psalms, chapter 22. This word says, і в цьому вірші сказано, let your loving kindness and hope come to me. Нехай твоя милість прийде до мене. And your promise is your hope. Твої обіцянки, твоя надія. In the measure that I seek you. В тій мірі, в якій я шукаю тебе. See the apostles in the New Testament. Ви бачите, в Новому Завіті апостоли. When they started the book of Acts church. Коли розпочалася церква Дії святих апостолів. It says in Acts 2:42-47. В другому розділі з 42-го вірша до 44-го там написано. They devoted themselves. Вони присвятили себе. To fellowship. Спілкуванню. They never stopped. Вони ніколи не зупинилися. Not with diseases. Не через хвороби. Not through the Roman army. Не через армію. Being arrested. Не через те, що їх арештовували. Thrown in prison. Чи кидали в в'язниці. They never stopped. Вони ніколи не зупинились. It says they devoted themselves to the word of God. Сказано, вони присвятили себе Слову Божому. To the Lord's Supper. Спомену. And і to prayer. Молитві. It also says right after that. Там одразу написано. And God, і Бог, through the apostles, через апостолів, did signs, робив чуда, wonders, miracles, робив чуда великі, знаки. And it says all the people began, і написано, to fear God. Всі люди почали боятися Бога. It says they stood in awe of who God was. Вони там написано, що вони були здивовані від того, ким є Бог. In that kind of church, в такій церкві, you won't be bored. Вам не буде нудно. In that kind of prayer meeting, в такій молитовній зустрічі, that's when God answers. Це коли Бог дає відповіді. The apostles got arrested and put in prison. Апостолів арештовували і клали в в'язниці.
But the disciples were praying. Але апостоли продовжували молитися. And God sends an angel. І Бог послав ангела. And breaks them out of prison. І визволив їх з в'язниці. And tells them to go right back in the center of the city. І казав їм іти прямо назад в центр міста. In front of all the people. Перед всіма людьми. And preach the word of God again. І проповідувати слово Боже знову. And when they threatened them again to kill them. І коли їм було знову, коли їм погрожували знову, що їх вб'ють. And they arrested them again. І вони знову їх арештовували. They prayed again. Вони знову молилися. And the word of God says. І слово Боже каже. The building shook. Що будівля тряслась. And they were filled with the Holy Spirit. І вони були наповнені Духом Святим. And they had boldness. І в них була сміливість. And they went out and preached again. І вони йшли і проповідували знову. And it says they never stopped. І написано, after вони that ніколи day. Не зупинялися після цього дня. That's devotion. Це є присвята. That's people that love the Lord their God with all their heart. Це є люди, які люблять свого Господа всім своїм серцем. Now in the last days which we're in, by the way, і в останні дні, до речі, це є останні дні, в які ми живемо. We just went through something the world has not seen till this time. Ми зараз переживаємо те, що світ не бачив до сьогоднішнього дня. Many members in the body of Christ have been sick with this disease. Багато членів церкви захворіли через цю хворобу. The devil has tried to attack the church with fear. Диявол намагався атакувати церкви страхом. The church of the living God. Церкву живого Бога. Nobody can stand against God. Ніхто не може стояти проти Бога. But he tries to attack us. Але він he tries the devil. Але диявол намагається атакувати нас. And tell us і сказати нам, you're going to die. Що ви помрете. Oh, this sickness is because of your sins. О, ця хвороба, вона через ваші гріхи. God doesn't love you. Бог не любить вас. No, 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 don't come together. Ні, не збирайтеся разом. And especially don't do it long. А особливо недовго там перебувайте. What if you get sick? Бо що ж, якщо ви захворієте? Well, brothers and sisters, if ну, we брати get і сестри, якщо ми захворіємо, and we die, і ми помремо, we're going to heaven. Ми підемо в небо. We win on every side. На кожному стороні ми переможемо. And the devil loses every time. І диявол кожного разу програє. Кожного разу. He is a liar. Тому що він є, він обманює. Він є батько брехні. We need to remind ourselves. Нам треба нагадувати собі. Jesus Ісус is the Lord of truth. Він є Господь істини. He is truth itself. Він є істина сам собою. The devil і диявол is a liar. Він обманює. Він руйнує. That's all he does. Це все, що він робить. I want to read to you what God does. Я хочу прочитати вам, що робить Бог. This is in my Bible, Psalm 103. В моїй Біблії це Псалом 103. This is good news. Це є добра новина. Not just for believers. Не лише для віруючих. But for unbelievers. Але й для невіруючих. Which we were at one time as well. Якими колись ми теж були. Now listen to this carefully. Послухайте це уважно. Verses 1 through 5. З першого по п'ятий вірш. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини Твої Він прощає, всі недуги Твої вздоровляє. Від могили життя Твоє Він визволяє. Він милість та милосердям Тебе коронує. Він бажання Твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, Твоя юність. Bless the Lord, oh my soul. Благослови, душе моя Господа. Why? Для чого? He forgives. Тому що Він пробачає all my sin. Всі мої гріхи. Bless the Lord, oh my soul. Благослови, душе моя Господа. Why? Чому? He heals. Тому що він зціляє. He heals. Він зціляє. All my diseases. Всі мої болячки. Bless the Lord, oh my soul. Благослови, душе моя Господа. He redeems my life from the pit of hell. Тому що він визволив мою душу з пекла. He surrounds me with his beauty. Він оточує мене своєю красою. He fills me with his glory. Він наповнює мене своєю славою. Bless the Lord. Благослови, Господа, oh my soul. Душа моя.
We need to shake ourselves up. Нам потрібно себе трошки стрясти. We need to start singing the praises of God. Нам треба починати співати похвалу Богу. With all of our hearts. Всім нашим серцем. We need to get together in prayer. Нам потрібно збиратися разом в молитві. And pray. І молитися. And stand. І стояти. And fight against the attacks of the enemy. І боротися проти тих нападів диявола. Атак. It's time for the church. Це є час для церкви. Which you are. Якою ви є. Which I am. Якою я є. The church of Jesus Christ. Церква Ісуса Христа. To stand. Стояти. And say. І сказати. Jesus Christ. Ісус Христос. He is Lord. Він є Господь. He is the King of Kings. Він є Цар царів. Амінь. Амінь. Just stand up for a second. Станьте на хвилинку, будь ласка. This is going to be church unusual today. Сьогодні у нас трошки буде незвичне церковне служіння. If you want to have the same results as yesterday, якщо хочете мати такі самі результати, як вчора, we'll do the same thing. Тоді, в принципі, можна завжди одне те саме робити. If we want a new day, але якщо ми хочемо новий день, if we want a day where the presence of God meets us, але якщо ми хочемо день, коли Божа присутність and the glory of God fills us, з'являється, і слава Божа наповнює нас, every time we get together, кожного разу, коли ми збираємося, let's change our minds, давайте міняти наш розум, let's repent, давайте покаятись. God to forgive us of our doubts. Давайте будемо просити Бога пробачення за якісь наші сумніви і страхи. No more fear, brothers and sisters. Ніякого більше страху, сестри і брати, ніякого страху. We don't live like that. Ми так не живемо. Our Father surrounds us. Наш батько, він оточує нас. With his protection. Своєю опікою. That's what we just read. That's good news. Це те, що ми прочитали, і це є хороша новина. I have a question for you. У мене до вас є питання. Are you believers? Чи є ви віруючими? Whoa. That's... Are you believers? Ви віруючі? Cross you. One more time. Ще один раз питаю вас. Are you believers? Ви віруючі? Well. Отож. Believers. Віруючі. Is Jesus Christ your Lord? Чи Ісус Христос є ваш Господь? Is he good? Чи є він добрий? Is he full of mercy? Чи є він повний милості? Has he saved your soul? Чи спас він вашу душу? Do you have eternal life? Чи маєте ви вічне життя? Do you believe his promises? Чи вірите ви в його обіцянки? Then we're going to pray right now. Тоді зараз ми помолимося. Right in the middle of the message. Зараз прямо посередині послання. Something a little different. Трошечки щось інакше. And we're going to ask God. І ми попросимо Бога. Restore your glory. Відновити його славу. In me. В нас. Fill me. Наповни мене. With your glory. Своєю славою. So that the world can see. Щоб світ міг побачити. The light. Світло. Of Jesus Christ. Ісуса Христа. In me. В мені. So that I can be. Щоб я міг бути. Your instrument. Твоїм інструментом. Of healing. Зцілення. Love. Любові. The gospel. Євангелії. To those that don't have it. Тим, хто її не має. We win, church. Ми перемагаємо, церкво. Ми перемагаємо. It's the unbelievers right now. They're losing. Це ті, хто не вірить, вони програють. Нам потрібно знову наповнити цю кімнату. We need to fill that up there. We need to complete it. Наповнити, треба закінчити там ремонт і наповнити. And fill it with people. Наповнити цю територію людьми. When prayer meetings happen, коли відбуваються молитовні зустрічі, everybody comes. Всі приходять. Everybody comes. Всі приходять. Because God answers our prayers. Тому що Бог, він дає відповіді на молитви. King David said in the Old Testament. Цар Давид в Старому Заповіті сказав: I love you, Lord. Я люблю тебе, Господи. Because. Тому що. You hear. Ти чуєш. You answer. Ти відповідаєш my prayer. На мої молитви. When you know you're coming to a prayer meeting, коли ви знаєте, що ви прийдете зараз на молитву, and God's going to answer, і Бог дасть відповідь, it's not boring anymore, вам вже не так скучно стає, правда? All of a sudden it's exciting. Бо раптово ви вже такі захоплені, що ви отримуєте відповідь. You lay your hands on the sick and ви кладете руки на хворого, і вони отримують зцілення. Right before your eyes. Одразу на ваших очах. People begin to repent. Люди починають каятись. Because the Lord's bringing people in. Тому що Господь приводить людей. The house of God is full. І дім Божий, він є наповнений. And it's full of joy. Він є наповнений радості. It's full of the praises. Він є повний похвали. Of God. Божої.
our house is full of joy again. Наш дім, він наповнений радістю знову. It's time, brothers and sisters, бо це вже час, брати і сестри, to believe вірити, the good news, вірити в добру новину знову. So I'm going to pray. Тому я зараз помолюсь. And I want you to pray. Я хочу, щоб ви теж молилися. At the same time. Одночасно. The desires of your heart. Про бажання ваших сердець. Pray for the church of Jesus Christ. Моліться за церкву Ісуса Христа. That the glory of God. Щоб слава Божа. Fills it again. Вона наповнила це знову. Fills us again. Наповнила нас знову. And not just this church. І не лише цю церкву. All the churches. Але всі церкви. That the whole world may щоб know. Щоб весь світ дізнався. God sent his son. Щоб Бог послав свого сина. Start praying right now. Починайте молитися. And if you want to sing, you якщо can sing. Ви хочете співати, ви if можете співати. Shout якщо ви хочете shout ви хочете кричати подяку, кричіть. Break free. Будьте вільними. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Father, we thank you. Батько, ми we дякуємо тобі. You. Ми прославляємо тебе. Ми поклоняємось тобі. Тому що ти є добрий. We just heard about your good news. Ми щойно почули твою хорошу новину. And we thank you. І ми дякуємо you тобі. Remind us. Тому що ти нагадав нам. You fill us. Ти наповнив нас. That you cleanse us. Що ти омив нас. So that we can be clean before you. Щоб ми могли бути чистими перед тобою. Be your instruments. Бути твоїм інструментом. Make us filled with your glory again. Зроби нас наповненим своєю славою знову. Наповни нас знову, наповни церкву знову. Stretch out your hand. Простягни свою руку. Through your holy child Jesus Christ. Через свою святу дитину Ісуса Христа. And do wonders and miracles again. І роби чуда і знаки знову. Let your name be exalted. Нехай твоє ім'я буде проголошене. In all the churches. У всіх церквах. In this city. В цьому місті. We love you. Ми любимо тебе. Because you hear our prayers. Тому що ти чуєш наші молитви. You answer our cries. Ти відповідаєш. You answer our cries. Ти відповідаєш на наш поклик. We thank you. Ми дякуємо тобі. For how glorious and beautiful you are. За те, яким славним і прекрасним ти є. We worship you because ми поклоняємось тобі. Know you are worthy. Тому що ми знаємо, що ти достойний. Hallelujah. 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 Glory and honor. Слава і честь. Power. Сила. Majesty. Могутність. Belong to you. Належить тобі. Let Jesus Christ, the Son. Нехай Ісус Христос, your Син Божий, Son, твій Син, be exalted in our midst. Буде проголошений між нами. We thank you for sending him. Ми дякуємо тобі за те, що ти послав його. We thank you, he is good news. Ми дякуємо тобі за те, що для нас він є хорошою новиною. And for all the church. І для всієї церкви. Forgive us. Пробач нас. That we forgot these things. Що ми забуваємо ці речі. And we began to spend less time with you. І ми починаємо менше часу проводити з тобою, а не навпаки. Change our hearts. Зміни наші серця. We surrender today. Ми підкоряємося сьогодні. To the lordship of Jesus. Лідерству Ісуса. Fill us with your Holy Spirit. Наповни нас Духом Своїм Святим. Right where we stand. Там, де ми зараз стоїмо. Наш в цьому місці, де ми стоїмо. Наповни нам Своїм Духом Святим. Make us strong again. Зроби нас сильними знову. Heal those that are at home. Зціли тих, хто є вдома хворі зараз. Anybody sick with COVID. Будь-хто, хто є хворий від ковіду. We stretch out our hands ми простягаємо наші руки. In the name of Jesus. І в ім'я Ісуса Христа. Be healed. Будьте зцілені. By the authority of the name of Jesus. Владою сили Ісуса Христа. Be strong. Будьте сильні. Sickness leave your body. Хвороба нехай покине ваше тіло. Temperatures fall. Температура нехай спаде. Healing arise. Зцілення прийде. Strength come. Сила прийде. By the power of Jesus. Силою Ісуса. Right now. Прямо зараз. Right now. Прямо зараз. And in this place. І в цьому місці. In this house. В цьому домі. Heal your people. Зціли своїх людей. In Jesus. В ім'я Ісуса Христа. And everyone said. І всі сказали. Амінь. Амінь. You can be seated. Можете присісти. This is going to be an active service. Сьогодні таке активне служіння. Now, brothers and sisters. Брати і сестри. Remember what I told you at the beginning? Пам'ятаєте, що я на початку сказав вам? Our children. Наші діти. And I'm serious, Pastor Valera knows this. І я серйозно, пастор Валерій це пам'ятає. We had services 4 to 5 hours. У нас були служіння від 4 до 5 годин. God would heal. І Бог зціляв. Through the laying on of hands. Через покладання рук.
When children laid hands, коли діти клали руки on people that were sick, на людей, які були хворими. With God, з Богом nothing is impossible. Немає нічого неможливого. And the thing we do best, і те, що ми можемо найкраще зробити, is believe. Це вірити. One of you girls that are bold, go sit by this woman right. Дівчата, одна з вас, яка смілива, сядьте, будь ласка, біля цієї жінки. And another one. І ще одна до наступної. Nobody in the church of God should be left alone. Ніхто в церкві Божій не повинен бути один. It's time to love each other. Це час любити одне одного. We see somebody come in this house. Ми бачимо, що хтось приходить в цей дім. We're going to go to them. Ми будемо підходити до них. Don't wait for somebody to go to you. You go to them. Не чекайте, поки хтось до вас підійде. Ви будьте першими. Everybody wants to wait till somebody else leads. Всі хочуть почекати, щоб хтось повів. See? Hallelujah. Yeah, you can clap. Можете похлопати. It's okay. We are family. Ми є сім'я. Aren't we? Чи не так? Right? You know how the pastors and us got together? Remember? Пам'ятаєте, як ми пастори зібралися всі разом? She was. Вона була така, you know, малюсенька. And then let's see. Well, these are grandchildren that we have. Це вже наші внуки. We have other children, they're big. Але у нас є вже дорослі they діти. Were small. І вони були маленькими. But the first meeting God told us this. Але на першій зустрічі Бог сказав нам ось що. Don't have a prayer meeting. Не майте молитовної зустрічі. Prepare for them a table. А приготуйте стіл. With candles. Свічками. Make a great dinner. Приготуйте смачну вечерю. Our worship team, наша група прославлення, stood in the back, стояла позаду. Now we invited the pastors and their wives. Ми запросили всіх пасторів з дружинами. And they sang romantic songs to us all night long. І вони нам цілий вечір співали гарну романтичну музику, святу пісню. And we're fellowshipping. І ми спілкувалися. And we're eating. І ми разом їли. And we were glad. І ми раділи. Everybody had gifts at their seat. Всіх мали якісь подарунки. And then children. І тоді діти. Washed the pastor's feet. Помили ноги пасторам. We became friends. Ми стали друзями. We loved each other. Ми любили одне одного. And in spite of our differences. І попри наші якісь розбіжності, різності. When we got together. Коли ми збиралися разом, and we prayed, і ми молилися, God began to do miracles. Бог починав робити чуда. And when the Orange Revolution happened, і коли була помаранчева революція, we were one. Ми були єдиним. The whole church got together in вся the церква of the зібралася city. В центрі. God gave Pastor Valera favor. Бог дав ласку пастору Валерії. He asked the mayor. Він попросив мера, we want to have a prayer meeting що ми хочемо мати молитовну зустріч в центрі міста. And he said, okay. Сказав, добре. First time ever. Вперше таке було. Now it looked like we were going to have a bloody revolution. І виглядало так, наче там мала би бути якась кровна революція. But from one side of Ukraine to the other, але з однієї сторони України до іншої, God began to make the pastors one. Бог почав об'єднувати пасторів в одне. By the Holy Spirit. Духом Святим. And when God looked down on Ukraine, і коли Бог подивився на Україну, he answered our prayers. Він відповів на наші молитви. And there was no bloody revolution. І не було кровного пролиття. And for the first time, і вперше, in our nation's history, в історії нашого народу, he overturned the election. Він обернув вибори. And he gave us a president that was a believer. І він дав нам президента, який був віруючим. Politicians were on television and they were repenting. Політики по телебаченню all over the country. Каялись по всій країні. Now that's the power of God. Це є сила Божа. And it expresses itself the best. І вона найкраще себе показує. When we коли ми serve. Служимо and love і любимо each other. Одне одного. When we believe, коли ми віримо,
God is with us. Що Бог є з нами. He is for us. Що Він є за нас. He will do even more than what we ask. Що Він зробить навіть більше, ніж ми просимо. That's written in the book of Ephesians. Це написано в книзі Ефесян. Let's go there. Давайте зараз відкриємо. Just in case you doubt that it's there. В разі, якщо ви раптом сумніваєтеся, що там справді And так написано. Keep the attitude of love. І тримайте цей настрій любові. You guys see anybody? Якщо ви когось там бачите, be bold. Будьте сміливими, підійти. Okay? Say yes. Ephesians. Ефесян. Chapter 3. Третій розділ. I told you this is Good News Sunday, right? Я казав вам, що це є неділя доброї новини. Yes? Так? Yeah. Now you guys are the core. You're the core of this church right now. Ви зараз фундамент цієї церкви. The rest of the church that's going to fill this place, they're waiting on you. Тому що всі решта, хто заповнить цю церкву, вони будуть чекати на вас сьогодні. To do your part. Щоб ви свою частину роботи зробили. So God can fill this place. Щоб Бог міг наповнити це місце. Amen. Амін. Talk to me, come on. Давайте, відповідайте мені трошки. Амін. Yes. Амін. We believe. Ми віримо. Ephesians. Ефесян. Verse chapter 3. Третій розділ, 20-й вірш. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. My Bible says, because this is written in the original language, в моїй Біблії написано, бо вона мовою оригіналу написана, to him, що тому, who by his power, хто з його силою, that is at work within us, той, хто працює в нас, is able, він є здатний, to carry out his purpose, виконати свою обіцянку, and do super abundantly, і зробити надприродньо, far over and above, більше і понад, all that we ask or think, всього того, що ми просимо чи думаємо, beyond our highest prayers, понад нашими найбільшими молитвами, desires, thoughts, бажаннями, думками, надіями і мріями. Now, is that good news? Як думаєте, це хороша новина? Come on. Is that... Чи це є хороша новина? You got to say it a little bit louder than that. Come on. Ви трошки можете, знаєте, голосніше сказати, ніж те, як це робите. Ви ж віруючі. Is that good news? Чи це хороша новина? Yes, it is. Так, це є. And we're going to grab hold of that verse. За цей вірш. And we're going to speak it to others. І ми будемо говорити це іншим. And when we pray, і коли ми молимось, we pray, коли ми молимось, our Father, наш Батько, is going to answer us. Він буде відповідати нам. Amen. Амін. He doesn't want us just praying to the air. Він не хоче, щоб ми просто в повітрі молилися. Think about this. Подумайте про це. Almighty God, всемогутній Бог, who is love itself, який є сам любов, he's not teasing us, він не просто дразнить нас. Oh, pray. А ну давайте помоліться. Maybe I'll answer. Можливо, я відповім вам. Maybe I won't. Можливо, не відповім. Maybe today I have a bad mood. Можливо, сьогодні в мене поганий настрій. Maybe I don't like the way you pray. Можливо, мені не подобається, як ви молитесь. Oh, he is not like that. Він взагалі не такий. He is perfect love. Він є ідеальна любов. He is perfect faithfulness. Він є ідеальна вірність. He himself told Moses. Він сам сказав Мойсею. I'm full of mercy. Я є повний милості. I am full of forgiveness. Я є повний прощення. I never leave you. Я ніколи не покину тебе. Ever. Ніколи. No matter what you've gone through. Неважливо, через що ти будеш проходити. I'm right with you. Я прямо з тобою. And I want you to believe. І я хочу, щоб ти вірив. I will answer. Я буду відповідати. And I'll do more than what you ask. І я зроблю більше, ніж те, що ти просиш. Be devoted. Будь присвячений і відданий. Remember my glory. Пам'ятай мою славу. Remember my glory. Пам'ятай мою славу. This girl right in the back here, green. Дівчинка в зеленому і біленька. Підсадьте, дівчатка, до них. Будь милий.
Maybe you know each other, maybe you don't. Може ви один одного знаєте, можливо, не знаєте. You don't know how much this can mean to somebody. Ви не маєте уявлення, скільки ось такий жест може для когось означати. You understand? Розумієте? This can mean a lot. От такий жест може насправді означати багато. Кола. Подивись. Туда. Молодець. That's my grandson. Це мій внук. He loves fellowship. Він любить спілкуватись, до речі. I'm telling you. Я вам кажу. And when we teach him the word, he's at it. He's asking questions all Коли the time. Коли ми вчимо слово, він такий балакучий, завжди любить поговорити, питання задати якісь. We told him he's a leader. Ми казали йому, що він майбутньому лідер. Бог буде використовувати його в тілі Христа. So look at his face right now. Everybody look at him. Подивіться на цього хлопчину. Take off your mask. Знімай, Коля, маску. Кола, okay? Just Коля. Remember his name. Запам'ятайте його ім'я. You're probably going to be hearing messages from him soon. Скоро можете почути від нього послання. Амінь. Good news Sunday. Це є неділя хорошої новини. Sometimes. Іноді. We need to just sit. Нам просто потрібно сісти. And meditate. І роздумувати. Wow. You said you are love itself. Боже, ти сказав, що ти є сам любов. You said you would redeem us. Ти сказав, що ти визволиш нас. From the pit. З пастки. You said that you would heal all our diseases. Ти сказав, що ти зцілиш всі наші недуги. Forgive all our sins. Що пробачиш всі наші гріхи. All of them. Всі. And when God says all, і коли Бог каже всі, він має на увазі всі. He's not like the people of the world. Він не є такий, як люди в світі. He means what he says. Він має на увазі те, що каже. This is one of our problems. Це є одна з наших проблем. We are so busy. Ми настільки зайняті. We say we got to work so Ми кажемо, much нам треба так багато працювати. Because we don't have enough. Тому що в нас немає достатньо. If we would stop again. Але якби ми знову зупинились. Like the Book of Acts Church. Як в книзі дій, як ця церква. And be devoted again. І присвятили себе знову. Not for one Sunday. Не на одну неділю. But as a lifestyle. Але як спосіб життя. Where we would delight to hear his word. Коли нам би було приємно слухати його слово. Where when people come in here on a Sunday. Коли люди приходили сюди в неділю. The church is half full already. І церква вже наполовину заповнена. With people praying. Людьми, які моляться. For God to minister to everybody that comes through that door. Щоб Бог служив всім, хто зайде через ці двері. His glory. Його слава. It's great. Вона є велика. He opened the Red Sea for Moses. Він для Мойсея відкрив Червоне море. And we think. І ми думаємо. Well, that was then. Ну, це ж тоді було. The Bible says in 2 Corinthians 3. Але 2 Коринтян, 2 розділ. The glory of Moses. В Біблії написано, що слава Мойсея. Is nothing. Вона є ніщо. Compared. В порівнянні. To the glory. З славою. Of Jesus Christ. Ісуса Христа. And the New Testament church. І церква Нового заповіту. It also says. Там також сказано, послухайте. Shouldn't we? Чи не повинні ми, як віруючі? You can read it, 2 Ви можете це прочитати. 2 Коринтян 3, 8 through, з 8-го вірша. I don't know, 12 or, напевно, 12-го. Read the whole thing. Можете весь прочитати. But it says this. Але там сказано. Shouldn't we, as believers, чи не повинні ми, як віруючі, expect очікувати a far greater glory набагато більшу славу than what Moses had. Ніж ту, яку мав Мойсей. Because the ministry of Jesus Christ. Тому що служіння Ісуса Христа. Is so much better. Воно є настільки велике. Than what Moses had. Настільки більше, ніж те, яке мав Мойсей. That it makes the glory that Moses had. Що воно робить ту славу, яку мав Мойсей. Look like no glory at all. Вона так виглядає, наче взагалі там її не було. Shouldn't we? Чи не повинні ми expect. Очікувати? See, part of our problem, we don't expect. Частина нашої проблеми в тому, що ми не очікуємо. When we pray, we don't think he's Коли ми answer. Молимось, ми не думаємо, що він справді дасть Today, відповідь. Сьогодні we're changing our minds. Ми змінимо наш розум. Today, наше мислення. Сьогодні we're leaving fear behind. Ми залишимо страх позаду. Today, сьогодні we are deciding ми обираємо afresh ми вирішуємо to believe
наново повірити all the promises of God, у всі обіцянки Божі, to be a witness, щоб бути свідком to those that do not know тим, Jesus, хто не знає Ісуса. So when Jesus comes back, для того, щоб коли Ісус повернеться, he finds faith, він знайшов віру on the earth, на землі. Амінь. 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 Now right now where you're sitting, I'll tell you this. В тому місці, де ви зараз сидите, я вам ось що скажу. You're a beautiful sight. Ви чудово виглядаєте. Because the glory of God is resting on you. Тому що на вас почиває слава Господня. And every word that's coming to you. І кожне слово, яке до вас доходить. It's covering you. Воно покриває вас. With the glory of God. Славою Божою. With the beauty of Christ. Красотою. These two sitting together right here. Ці двоє, які тут разом сидять. That's the love of God. Це любов Божа. Nobody in the church. Ніхто в церкві. Should be left alone anymore. Не повинен бути сам. Not again, not in this. Не більше і не в цьому місці. You're receiving. Ви отримуєте. A fresh visitation. Свіже відвідування. And you that are online watching, і ті, хто ви онлайн дивитесь, look around your church. Подивіться навколо своєї церкви. Go sit next to somebody. Ідіть сядьте біля когось. Take a risk. Ризикуйте. Go put your arm around the lonely. Покладіть свої руки навколо загублених, самотніх. Моліться за хворих. Let God revive your church. Нехай Бог оживить вашу церкву. The end of the commandment is love. Остання заповідь є любов. We will be a life of love. Ми будемо життям любові. Like Jesus. Як Ісус. That's what got me so happy when I got saved. Це те, що мене так потішило, коли я прийшов до Бога. If I had time, I would take you much further today. Якби в мене був час, я би вам багато що чого розказав. But I'm going to share with you a little testimony. Але я поділюсь з вами одним свідоцтвом. I didn't always know Jesus. Я не завжди знав Ісуса, не все своє життя. I was homeless. Я був бездомний. I lived on the street. Я жив на вулиці. Nobody wanted to be with me. Ніхто не хотів мати зі мною ніякої справи. And my family. І моя сім'я. Began to hate me. Вона почала ненавидіти мене. Because I was so evil. Тому що я був злим. I didn't know Jesus. Я не знав Ісуса. But I knew this. Але я знав ось що. I was going to hell. Я піду точно в пекло. I knew. Я точно це знав. No hope. Ніякої надії немає. Because people that were believers. Тому що люди, які були віруючими, told me. Сказали мені. People like you. Люди такі як ти. Don't get saved. Не отримують спасіння. I thought, я думав, ну. That's it. Тоді це все для мене. I have a terrible life here and then after I'm going to hell. У мене жахливе тут життя, а після цього я ще й в пекло йду. So one day, і одного дня, God touched my heart. Бог торкнувся мого серця. And I began to pray. Я почав молитися. And tell him all my sins. І каятись у всіх своїх гріхах. It took 3 days. Мені знадобилось 3 дні для цього. It wasn't a 10-minute confession. Це не було просто сповідь на 10 хвилин. 3 days. 3 дні. No eating, no water. Не їв, не пив. And I just read the New Testament. Я просто собі читав Новий Заповіт. Finally at the end. І тоді при кінці. I said, "You know what, God?" Я сказав: "Боже, ти знаєш?" I like to sin. Мені подобалось грішити. I don't want to like it. Я не хочу цього любити, я не хочу, щоб воно мені подобалось. Would you save me? Чи ти спасеш мене? And it was like he said, it's the first time you've been honest. І це було так, наче він сказав мені: "Знаєш, це вперше ти був чесний зі мною". And I was full of shame. І мені було соромно. The next morning. І наступного ранку. I woke up. Я прокинувся. And I was born again. Я був народжений знову. Love. Любов. Filled my heart. Наповнила моє серце. Joy. Радість. And every person I saw, і кожну людину, яку я бачив, after that time, після цього моменту,
I went to them to go witness. Я ходив, щоб їм свідчити і говорити про Ісуса. I would ask God, I would say, look at that person, maybe they don't. Я з Богом собі, дивись на цю людину, напевно, вона тебе не знає. Do you want me to go there? Хочеш, щоб я пішов їм розказав, я піду розкажу про тебе. Go over there. Я йшов. And they would get saved. І вони отримували спасіння. And that became my habit. І це стало моєю звичкою. I had tears for people I never met. В мене були сльози за людьми, яких я ніколи в житті не зустрічав. And then one by one. І тоді одне за одним. Every member of my family. Всі члени моєї сім'ї repented, покаялись і народилися знову. And I was the worst. І я був найгірший. That's the love of God. Це любов Божа. That's the glory. Це є слава. All that call on the name of the Lord. Всі, хто покличе в ім'я Господнє, shall be saved. Будуть спасені. Shall be saved. Будуть спасені. This house. В цьому домі. A house where the salvation of God. В домі, де є спасіння Боже. Rest. Де спочиває спасіння Боже. This place. В цьому місці. God's glory. Божа слава. God's presence. Божа присутність. Rest. Спочиває. From this day. Від сьогодні. We decide. Ми вирішуємо. We cannot live. Ми не можемо жити without the presence of God. Без присутності Божої. From this day, від цього дня. Those of you online, ті, хто з вас онлайні. Break your habits of the past. Розрушайте свої звички минулого. Devotion. Присвята. Devotion. Присвята. Devotion. Присвята. In this house. В цьому домі. Again. Знову. Amen. Амінь. Що віруючий також має проблеми. Часом. Якщо ви потребуєте щось, я не сказав, і ви хочете ті, хто буде мати східність з тобою, ми будемо молитися вами. So, поки вони співають, де два чи три є я, Ісус, серед вас. І молитва східність я буду чути і робити. І робити. Сумніває, ми вже закінчили. За це справи, це не від Бога. Амінь? Це не від Бога, це щось від диявола. Слава Богу. Спочатку ми молимо слава. Дан. Він хоче мати спасіння. Слава Богу. Якщо інші хоче спасіння, будь ласка, також іди сюди. В ім'я Ісуса Христа. Кожний біс іде від нього. В даний момент. Через ім'я Ісус Христос і його авторитет. Будь вільний. І у даний момент Господь тримай його дух. Дай йому силення від хвороби і для його душ. В ім'я Ісуса Христа розповідай після мене. Якщо хтось молився, підніміть руку, може, чи підійдіть. За відновлення. Ще хто хоче, щоб за відновлення, щоб зараз ми помолились. Я хочу зробити лише. Ми з пастором Джимом не є якісь магіки чи чудотворці. Дух Святий зараз це робить. По молитві і по молитві помоляться. І наступний вірш, якщо можна. І молитва віри зцілить. Ваша молитва, моя віра, молитва за вас і зцілить болящого. Алілуя! Алілуя! Я вам запропоную, давайте ще раз зараз помолимось за цих людей, які хочуть відновити відносини з Господом. Хтось вперше хоче. Я помолюсь молитвою простою, молитвою звернення до Господа, покаяння. Я хочу, щоб зрозуміло це було. Покаяння не означає, я повинен назвати Богу всі свої гріхи, тому що я їх не пам'ятаю.
Покаяння – це я визнаю, що Він святий Бог. А я людина, яка грішна. Я знаю, що я грішна. І я визнаю це сьогодні, щоб Ти прийшов і очистив мене. Моліться, якщо у вас на серці, в дусі вашому будуть ці слова, повторюйте і моліться самі до Господа, не до мене і пастора Джима. Отець Небесний, я визнаю, що я є грішний. Я не знаю всіх своїх, не пам'ятаю гріхів. Та я знаю, що Ти знаєш кожний. І я прошу в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, прости мене, очисть мене від усякого зла, від усіх гріхів, очисть мене по Слову Твоєму. Я вірую в Твого Сина Ісуса, який помер за мене на Голгофі, який воскрес третього дня. Я вірую в Твоє святе Слово, Писання, Біблії. І прошу, відкрий мені Твоє Слово. Дай мені Духа Святого. Я дякую, що Ти чуєш мене зараз. Дякую, що Ти прощаєш мене. Дякую, що Ти мене наповнюєш Духом Своїм. Що зараз Ти починаєш зміни в моєму житті. Я молюсь в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І скажемо амінь. Слово амінь перекладається з грецької, як хай буде так, я згідний, я підтверджую, я згідний з тим, що я говорив тільки що. Алілуя. Хай Господь дасть мир. Найголовніше – мир. А це його тільки любов можливо дати. Люди змінюються. Я кажу, в них очки змінюються після того, як Дух Святий торкається. Зразу видно, як Дух Святий торкнувся людини. Слава Господу! Дякую вам. Хто може, має потребу в молитві за зцілення? Молитва віри встановить недужого. І Господь підніме його. І коли він гріхи чинив, простяться йому. Тільки що була молитва за прощення. Молитва була за відновлення відносин з Богом. Зараз можна включити перший 14-й вірш. І тепер момент, якраз про який ми говорили, анонсували. Сьогодні буде молитва, за Господнє зцілення. Не я, пастор Джим, щось там зробимо, руку покладемо і щось затрясеться земля. Слухайте, коли апостоли одного разу помолились, написано, стіни затряслись. Ми стільки молитов зараз мали, я не чув, що трясло щось. Але Господь щось зробив надзвичайне. І зараз буде Господь робити. По вірі. Хто хворіє з вас, хай покличе пресвітерів церкви, над ним помоляться, намастивши оливою. І наступний вірш включіть ще раз, щоб він висів у нас перед очима. І молитва віри ваша, моя, бо я вірю в це, я знаю, як Господь зцілює. Як я прийшов один раз до брата Тадея, який вже в вічності, але тоді він попав з інсультом, 3 дні паралізований лежав, і коли ми прийшли з братом, молились, говорили з ним. І буквально десь 20 хвилин розмов, молитви. Кажу, як ви себе чуєте? Він бере паралізованою рукою. Голова болить. Секунди. Бог діє. Це не означає, що Бог діє завжди. Раз. Він знає твою історію. Він знає твої причини. Хвороби. Він знає причини твоїх душевних, духовних переживань. І кожному він дає свій шлях. Кожному. Не дивіться один на одного, що ой, той зцілився скорше, той раніше. Бог для тебе приготував свій шлях. Він любить тебе, саме тебе любить. Алілуя. Ми маємо Єлії з Джин. Маєш, так? Що було дані,
силу дай свою, і усе я віддам за любов досконалу твою, і все, що маю в серці, я поклоняюся, кричу я, славлю я. Зрозуміти я, благословенні брати і сестри, дорогі друзі онлайн, в Червонограді, в Іспанії, всі, хто нас дивиться, Слово Боже, ви зараз побачите місце з Біблії, говорить: радійте з тими, хто радіє. Ми сьогодні радіємо. Радіємо відновленню, радіємо зціленню, радіємо єдності в Ісусі. Тіштесь тими, хто тішиться. Плачте з тими, хто плаче. Знаєте, десь в 90-х роках тільки-тільки заснувалась наша церква, і я познайомився з одним братом, шведом. Його звали Бігге Густавсон. Сьогодні, 5:30 ранку, він відійшов у вічність. Ця людина служила багато, можна показати? Присядьте, будь ласка. Багато десятків років, декілька, збільшити його можна? Це вже в останні роки. Більшість наповну, так. О. Це він в червоній курточці. Знаєте, він приїхав в Україну і запитав: Боже, що ти мене привів сюди? Він приїхав, щось, каже, було $80 в кишені. І коли він в 91-й, 2-й рік, 3-й, в Україні не було нічого ні вдягнутись, ні толком їсти, ні зарплат. Їм Бог поклав на серце поставчати з Швеції те, що там багато. Це одежа, яку він поставляв, воно називається сьогодні секонд-хенд, постачав Червоному Хресту України, постачав наші львівські тюрми, в інтернати, в дитячі будинки. Тобто постачав одежу, потім перейшли на те і продукти іноді постачали. І це продовжувалось не один раз, а багато, більше 10 років. Я навіть не пам'ятаю, скільки. Він приходив в церкву, ми служили, молились разом. І всі його, Джим його знає також. І сьогодні в 5:30 ранку йшов у вічність. Його дружина Лада Густавсон, вона була член церкви нашої, зараз вона живе там, в Швеції. Я б хотів помолитись за неї, за всю їхню сім'ю і подякувати Богу за прекрасного брата. Давайте помолимось коротенько. Коротенько, тому що Господь все знає і бачить наші серця. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що ти дав можливість знати брата Біґі, служити тобі разом з ним. Прошу благословення на його родину, на Ладу, на дітей їхніх. Господи, нехай твій мир Божий перебуває і любов. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. У нас добра традиція, коли ми вітаємо тих, в кого день народження на цьому тижні. І подружні пари, коли річницю мають. На цьому тижні у нас день народження був у брата Діми Сємченка. Вітаємо, Діма. Хай Бог благословить на величезну силу Духа Святого в твоєму житті. І давайте піднімемось разом. Господь говорить: і нехай мужі піднімають руки в
в молитві чистий, без гніву. І там написано далі, і жінки також. Піднімають руки в молитві, і ми прославляємо Господа. І нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа. І нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа. І любов Бога Отця. І любов Бога Отця. І єдність Духа Святого. І єдність Духа Святого. Перебуває з усіма нами. Перебуває з усіма нами. І скажемо разом амінь. Амінь. Хай буде так. Я підтримую це і славлю Господа. І завершення нашого богослужіння, як піти додому, не прославивши Господа, не віддавши йому хвалу. Алілуя, алілуя перекладається з грецької мови як слава Господу. Алілуя, Адонай. Одне з імен Бога, Адонай, Ельшадай, Суші. Давайте зараз прославимо його особливо. Алілуя, Адонай, славте всі народи, славте Бога всі племена, бо велика милість Його над нами, вічна Його істина. Алілуя, Адонай, славте всі народи, славте Бога всі племена, бо велика милість Його над нами, вічна Його істина. Вознесем і прославим Бога, ми будемо дякувати, бо для нас зробив Він усе чудове, час же хвалу піднесе. Алілуя, ми вознесемо тебе. Алілуя, вознесем і прославим Бога, ми будемо дякувати тобі. Бо для нас зробив Він усе чудове, час же хвалу піднесе. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя! Осана! Алілуя! Осана! Алілуя! Осана! Алілуя! Алілуя! Осана! Алілуя! Осана! Алілуя! Осана! Алілуя! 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 Благословені, нехай Божий мир перебуває в ваших серцях.